Волонтери українського представництва міжнародної організації «Чотири лапи» знову завітали до Миколаєва. Цього разу на запрошення директора комунального підприємства Миколаївської міської ради «Центр захисту тварин». За особливостями роботи ловців безпритульних тварин спостерігала наша знімальна група. Волонтери товариства з обмеженою відповідальністю «Чотири лапи Україна» надають допомогу місцевій владі у реалізації гуманних методів контролю чисельності вуличних тварин. Працюють за методом «спіймав, стерилізував, відпустив». В Україні ми працюємо з 2012 року. Ну, ця команда змінюється числом людей, але в основному це 6-7 чоловік. Працює постійно. 3 роки назад ми були перший раз в Миколаєві, 1,5 місяця. Проводили стерилізацію тварин, тоді ще центру не було. Це було, якби місто нас запрошувало для такої програми. Протягом 3 днів разом із працівниками комунального підприємства «Центр захисту тварин» проводитимуть навчальну програму. Ловець безпритульних тварин Віктор працює у центрі зовсім недовго. Свої обов'язки складними не вважає. Говорят, работа трудная. Мне говорили, работа трудная. На самом деле не очень. Если душа к этому лежит, то вполне легкая работа. Как для обмена опытом, они рассказали много чего интересного, много чего нового, что поможет в нашей работе. Учитывая то, что они используют другие немножечко средства и немножечко другой подход. Але чужий досвід і практика в цій справі важливі не лише для вуличної роботи за викликами. Представники дуже цікаво і багато нової інформації приносять до самого підприємства. Те, що в нас внутрішнє, маємо від них гарні поради, нам є до чого прагнути. Ми дуже вдячні чотирьом лапам, що вони до нас приїхали. Незважаючи на кількість собак, що без зупинки курсували між кількома дворами, не всі оточуючі розуміли, що відбувається. Дуже складно спілкуватися з людьми і доказати їм те, що ми не вбиваємо собак ні в якому разі. Взагалі про це навіть не може бути й мови. Ми стерилізуємо собаку, вона проходить реабілітаційний період після стерилізації. І тільки тоді ми випускаємо собаку туди, де взяли, ні в якому разі не в інше місце. Однак перша і найважливіша частина відповідальності за безпритульних тварин лишається на їх колишніх і теперішніх власниках та небайдужих городянах. Якщо в них на території, біля будинку, де ще є безпритульні тварини, у яких немає на вусі кліпс, вони можуть подзвонити нам, і ми обов'язково вийдемо, відловимо тварин, простерилізуємо і повернемо їх назад. Анна Бадіна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.